Зараз я знаходжуся біля фабрики Cafex, яка є одним із ключових партнерів нашої фірми, і співпрацюємо ми з нею вже не перший рік. Багато хостелів, де проживають наші працівники, знаходяться у пішій доступності до самої фабрики, що дозволяє їм економити свій час, не витрачаючи його на доїзди. Позаду мене, ось тут ви бачите новий об'єкт, де проживатимуть наші працівники. І зараз я хочу показати вам детальніше, як він виглядає всередині. Так, зараз подивимося одну з квартир, яка є у цьому багатоквартирному будинку. Подивіться, як виглядає ось це житло. Так, тут маємо велику шафу, щоб складати свої речі. Взуттєва шафка теж. Тут дивимося на кухню. Що ми маємо? Повноцінна кухня, духовка, плита, умивальник, звичайно ж, холодильник, мікрохвильовка. Ось якраз з вікна, до речі, видно, наскільки близько знаходиться це житло до самої фабрики. Це одне зі складських приміщень, поки що ще частково добудовується. Так. Тут маємо ще додаткові шафки. Ось стіл. Ідемо далі. Так, тут є перша кімната, вітальня. Звичайно, вона не буде просто як вітальня. Тут теж хтось буде жити, буде чиясь кімната. Треба буде трошки зробити перестановку. Проте, подивіться, в якому це вигляді. Два великі гарні вікна. Тут диван, стіл. Балкон є з видом на ліс. І покажу також спальню. Всім привіт! Так, це друга кімната, поки що тут ще немає меблів, але досить скоро привезуть сюди ліжка. Є ось така величезна шафа і, звичайно ж, покажу вам ще ванну кімнату. Йдемо. Полички, душова, бойлер. Це одна з квартир, яка знаходиться у багатоквартирному будинку, який всі будуть зайняті нашими працівниками. І так, показую. Ось така одна кімнатка. Звичайно, тут ще буде ліжко. Ось. Тут йдемо одразу по черзі. Маємо таку ванну. Бачимо, що є бойлер, тому гаряча вода буде завжди. Душова кабіна. І усі необхідні додаткові якісь шафки і речі. Так, тут кухня ось в такому вигляді. Є холодильник, плита, теж необхідні шафки, все, що потрібно для життя. І ось ще одна кімната. Поки що вона пуста, але, звичайно ж, невдовзі привеземо сюди меблі. І ось такі великі вікна з видом з однієї сторони на ліс, а з іншої сторони видно місце роботи. Так виглядає одна з квартир у будинку, де будуть поселені працівники з фірми Cafex. Ось так, ця кімната на дві особи. Покажу зараз ванну кімнату, що тут є. Бачимо, що є бойлер, буде тепла водичка, душова, все необхідне. Ось в такому вигляді. Зараз, як бачите, мокрі підлоги, тому що все готуємо до працівників. Були фарбовані стіни, тому щоб все було свіженько, чистенько. Так, тут маємо кухню. Бачите, є плита, холодильник великий, духовка. Ось так. І ще одна кімнатка. Бачите, на дві людини розрахована. Там відкривається теж цей балкон, великі двері. І там вид на ліс. Ось так виглядає невеличка квартирка, окрема повністю, на 4 людини. З вікна кухні видно місце роботи, тобто вранці можна поспати довше. І дивимося на саму кухню, що тут є. Може, ось так буде видно краще з цього ракурсу. Повторюсь, що квартира на дві кімнати і кухня на невелику кількість людей. При цьому є все необхідне. Великий холодильник, духовка, плита.
Так, зараз покажу самі кімнати. Тут було все фарбоване, тому не звертайте увагу на якісь залишки після ремонту. Тут ще все буде дошліфовано. Ось така одна кімната, та синя стрічка – це теж через те, що було фарбоване, так само, як під потолком. Тут будуть меблі, звичайно ж, диван не стоятиме серед кімнати. Зверніть увагу на оте велике вікно, яке відчиняється, і там вигляд на ліс. Так, подивимося, яка... Ага, тут було світло, яка ванна кімната. Що ми тут маємо? Є бойлер, щоб завжди була тепла водичка. Ось так. І покажу ще одну кімнату. Це спальня. І хочу наголосити, що для сімейних пар або просто пар ми завжди надаємо окрему кімнату. Ось, наприклад, може бути така кімната. А це все територія цього будинку, яка теж сюди належить, де можна відпочивати, проводити вільний час. Там, як бачите, знаходиться ліс вже зовсім близько. Ось тут є такий гарний доглянутий острівець зелені. От, який радує око. І зараз покажу вам тут ще територію, яка так трошки більш схована, де теж можна проводити вихідні. Там є така велика гойдалка для дорослих. Ось тут зараз не побачимо, але там дитячі гойдалки. Просто вже так використано, як для вибивання коврів. Далі ось тут є такі невеличкі шматочки землі, де при великому бажанні можна собі теж зробити якийсь невеликий город або посадити квітки, якщо хтось має на це бажання. Ось один і там ще декілька. Цим всім можна користуватися. Якщо ви шукаєте стабільну роботу у Польщі з нормальними умовами проживання, то запрошуємо до контакту з нашими рекрутерами, які дадуть відповіді на усі ваші запитання і розкажуть усі подробиці. Їхні контакти знайдете в описі до цього відео.